Даже не столько. Женя? Где ранее? Внизу. Пошли. Эвакуация золотой, как принял. Эвакуация золотой. Thank you.
велике поранення нижньої третьої гомілки. В нього накладений турнікет, зупинена кровотеча. І мені потрібно поставити йому інфузійну терапію, тому що йому може в разі перевезення стати гірше. Скільки часу в нас до госпіталю? 10 хвилин. Добре, ми можемо працювати. Ми використовуємо гомеостатичний засіб Combat House. Це бинт з маркуванням для рентгену, щоб його було видно, коли його їм тампонують рану, щоб його було видно на рентгені. Це рентгеноконтрастний бинт. Він просочений гемостатичною речовиною, яка допомагає згортатися крові. І надалі ми можемо зупинити критичну кровотечу. Ми його використовуємо тут. Зараз нам не стільки потрібно тампонування, скільки нам потрібно зупинити кровотечу. Після цього ми накладемо пов'язку фіксуючу, давлячу, і вже будемо його транспортувати до госпіталя та дивитися на його стан. Якщо його показники погіршаться, наразі в нього дуже гарні показники, в нього серцебиття десь близько 100 на хвилину, дихання близько 20 на хвилину, він в свідомості, він мені відповідає. Як ти себе почуваєш? Добре. З ним потрібно весь час розмовляти, його потрібно весь час турбувати, йому не потрібно давати заснути. Це головне, тому що ми можемо не помітити, якщо йому стало гірше. Після того, як ми це зробили, ми придавлюємо десь до 5-3 хвилин та дивимося, якщо наша пов'язка не просочилася кров'ю, в нас все добре і ми можемо перебінтовувати нашого пацієнта. Я весь час повинна моніторити його стан і дивитися на його показники. Після того, як він не повинен спати в мене. Весь час з ним потрібно розмовляти. Весь час я буду питатися, як його стан, як ти себе почуваєш наразі. Вже краще. Надійшов о 13:05. Добре. Так, скільки часу до госпіталя? Добре.